Український літак Іл-76, який має забрати з Непалу наших співвітчизників, невдовзі планує вилетіти з Делі. Міністерство закордонних справ повідомляє, о 20:15 за місцевим часом на його прибуття чекають у Катманду. Сьогодні влада Непалу дала дозвіл на посадку українського літака. Виліт мав відбутися сьогодні у першій половині дня, але причини затримки поки невідомі. Однак перша група українців вже чекає літак в аеропорту. Останніми днями Міністерство оборони кілька разів заявляло, що Іл-76, який не міг вилетіти з Делі, відремонтований. Згодом з'ясовувалось, що це не так. За українцями хотіли відправити чартерний рейс, однак напередодні надвечір Міноборони знову запевнило, що Іл готовий. У списку на евакуацію на цю годину 75 українців і 11 іноземців. Тим часом кількість жертв землетрусу в Непалі сягнула 7,5 тисяч людей. Рятувальники не виключають, що цифра може зрости до 10 тисяч. Інформація про загибель українців на цю годину не надходила.